Вітаю! Це «Базар IT» – горяча інформація про всі хайтек-новинки. Сьогоднішній випуск буде з перчинкою, бо поговоримо не тільки про суперплеєр, який сподобався всім світовим зіркам музики, але й про те, як просрамився Samsung та про червону кнопку Павла Дурова, який може за бажанням знищити свою соціальну мережу в один момент. Поїхали! Більшість сучасних портативних музичних плеєрів, в тому числі і смартфонів, розраховані на відтворення композиції у форматі MP3, бо якість цього формата дозволяє задовільнити більшість слухачів. Однак справжнім меломанам цього недостатньо, і вони воліють слухати не пережату музику, а повноцінну. Для цих цілей використовується цифровий формат FLAC, що забезпечує ідеальну якість звуку, таким, яким його зробили самі музиканти. Спеціально для таких цінителів був розроблений плеєр Pono, який був представлений на Kickstarter і миттєво здобув шалену популярність і зібрав на даний момент більше $2 мільйонів, значно перевищивши необхідні 800 тисяч. Разом з надходженням плеєра у продаж буде запущений спеціальний сервіс, в якому меломани зможуть купити твори своїх улюблених музикантів. Пристрій оцінили не лише слухачі, а й такі виконавці, як Pearl Jam, Nelly Young, Foo Fighters, Lenny Kravitz та інші. І замовивши Pono за $400, можна буде в жовтні отримати примірник з автографом свого кумира. Компанія Samsung активно займається продакт-плейсментом і доплачує чималі гроші, щоб зірки кіно та спорту користувалися її смартфонами. Дворазовий чемпіон NBA LeBron James не раз брав участь у рекламних кампаніях Galaxy Note 2 і Galaxy Note 3. А сама Samsung використала його як героя своєї антиреклами за участі Apple, яку ми вам днями показували. Але смартфон підвів свого власника. Відомий баскетболіст написав у своєму твіттері, що його смартфон раптово стер всі особисті дані і потім перезавантажився. Це одна з найболючіших ситуацій в моєму житті, поскаржився LeBron James. І хоча знаменитий гравець не повідомив, про який смартфон йдеться, очевидно, що це Galaxy Note 3, з яким баскетболіста Miami Heat постійно бачили останнім часом. Якщо ви подумали, що конкуренти повинні скористатися таким подарунком, то ви абсолютно праві. Першими відреагував американський підрозділ HTC, який скопіював пост спортсмена у Твіттері, заявивши, що у кращого баскетболіста у світі повинен бути найкращий смартфон. Очевидний натяк на те, що Брону пора переходити на HTC One. Не дивно, якщо у найближчому майбутньому Джеймс, чий зріст становить більше 2 метрів, отримає в подарунок від іншого конкурента Samsung Nokia 6-дюймовий смартфон Lumia 1520. У всякому разі такий хід цілком очікуємий. Виявляється, що у засновника ВКонтакті Павла Дурова є можливість знищити всі фотографії і відеозаписи користувачів соціальної мережі. Про це повідомляє Forbes, зазнаючи, що хоча соціальна мережа після того, як Дуров продав свої акції, формально йому більше не належить, сказати, що він впливу на неї тепер більше не має, м'яко кажучи, не можна. За даними джерела, за Дуровим залишається доступ до так званої червоної кнопки соцмережі дата-центру ІЦВА, розташованому у селі Новогірєвка під Санкт-Петербургом. Зараз, як розповідає головний інженер ВКонтакті і зведений брат Павла Дурова Михайло Петров, в ІЦВІ зберігається все відео ВКонтакті і майже всі фотографії користувачів. Власниками ІЦВІ, крім Дурова, є також колишні акціонери і співзасновники соцмережі В'ячеслав Мірілашвілі і Лев Лівєєв. Володіють вони мережею дата-центрів Selectel. Але якщо Мірілашвілі і Лівєєв тихо живуть в Ізраїлі, ніяк не беручи участь в останніх конфліктах навколо ВКонтакті, то Павло Дуров залучений в цю війну безпосередньо. Його ІЦВА свого роду додатково страховує на крайній випадок, скористувавшись якою Дуров може завдати швидкий і серйозний збиток своєму продукту. Як зазначає Forbes, Дуров володіє і іншими дата-центрами. Його компанія Digital Fortress спеціально під молоді проекти створила мережу дата-центрів по всьому світу. Зокрема, її вже використовує месенджер Telegram. Цікава новинка, чи не так? Мабуть, після такої інформації багато наших глядачів задались питанням, де ж ця червона кнопка і як до неї можна дістатись? І чи є подібна кнопка в однокласниках? Оце було б свято. На цьому все. Наш випуск добіг кінця, але ми незабаром знову з вами зустрінемось. Святкового настрою кожного дня!